Поліцейські Вінниччини викрили злочинну схему. Її організував 21-річний мешканець бару. Чоловік допомагав військовозобов'язаним незаконно перетинати державний кордон під виглядом волонтерів. Вартість своїх послуг фігурант оцінив у понад 3 тисячі доларів. За ці гроші обіцяв виготовити документи, які б надали змогу потенційному призовнику безперешкодно перетинати державний кордон. Діяв хлопець під прикриттям одного з вінницьких благодійних фондів. Правоохоронці піймали молодика на гарячому. Речові докази у затриманого вилучили та повідомили йому про підозру.